За статистичними даними, в Україні близько 3 мільйонів людей працюють в тіні. Це ті люди, які, на яких на зарплату не нараховується ЄСВ, не платяться податки і так далі. Тому дуже актуальне питання – легалізація праці. 5 вересня Кабінет міністрів видав розпорядження про посилення роботи органів Держпраці, фіскальної служби, пенсійного фонду, якраз з питань легалізації праці, виведення цієї найманої праці з тіні. Якщо говорити про Полтавську область, ми складували паспорт зайнятості Полтавської області, і якраз по Полтавській області налічується 94 тисячі осіб, які ніде не обліковуються. Це особи працездатного віку, які не обліковуються як працівники в органах ДФС, на яких не нараховується єдиний соціальний внесок, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Ну, самі розумієте, що людина не може так існувати без джерела доходу. Тому якраз оці 94 тисячі – це та цифра, на яку ми повинні орієнтуватись по області. Виплата заробітної плати в конвертах – тягар сучасності, який несе за собою багато негараздів як країні, так і кожному з нас. Нелегальна заробітна плата послаблює соціальний захист як працівників, так і людей. Зменшує надходження до бюджетів та державних соціальних фондів. Тому легалізація заробітної плати прихованої зайнятості на сьогодні є одним із найпріоритетніших напрямків роботи державної служби. Своєчасна і повна сплата платежів до бюджетів та соціальних фондів, а також забезпечення заробітною платою працівників не менш мінімальних соціальних стандартів – це обов'язок кожного роботодавця щодо соціального захисту своїх працівників. На сьогоднішній день важливою проблемою є легалізація найманої праці. Це одне з пріоритетних завдань управління Держпраці у Полтавській області. Ми проводимо можливі всі нами заходи для того, щоб донести до громади важливість оформлення трудових відносин. Тому і сьогоднішній наш захід для того, щоб роз'яснити роботодавцям важливість оформлення трудових відносин. Самими ризиковими сферами, де використовують найману працю без належного оформлення, є також це будівельні організації. Це дає самий такий великий ризик використання незадекларованої праці.